Торговельна марка Франківська оголошує сезон відпусток відкритим та запрошує взяти участь у промо-акції Літо по нашому з 23 липня по 30 вересня 2012 року. На всіх шанувальників традиційних українських горілок від торгової марки Франківська чекають літні подарунки. Купуйте продукцію торгової марки Франківська 0,5 літри з акційною етикеткою. Кэткую. Збирайте акційні стікери, обмінюйте на призи та збирайтесь на відпочинок. А гарний настрій вам забезпечить традиційна горілка франківська, створена за особливою рецептурою. Зберіть 5 акційних стікерів та обміняйте на пляжну сумку. 8 акційних стікерів обміняйте на склянки або кепку. 10 акційних стікерів обміняйте на парасольку. 15 акційних стікерів обміняйте на футболку. Обміняти стікери-книжечки на подарунки можна у пунктах обміну на території дії акції. Час роботи виставкових центрів щосуботи та щонеділі з 12 до 16 під час дії акції. Детальна інформація про акцію та адреси виставкових центрів дивіться на сайті frankivska.com.ua Франківсько обирай. Літній настрій зустрічай!